Чи є життя після війни, коли замовкла зброя, стихли канонади, коли шумлять лише липи у дворі, а залп – то просто фейерверк, а не граната? Чи є життя після війни, коли лише буденність, пробки, офіс? Хтось поливає квітку на вікні, а хтось ранкову каву ще не допив досі. Чи є життя після війни, коли усе розмірено, спокійно? Коли ти йдеш на природу у вихідні і дихаєш повітрям чистим, вільно? Чи є життя після війни? Так, певно є, але воно інакше. І інші цінності у цім житті, і не знати вам його, напевно, краще.